Було проведено ряд досліджень, в тому числі і лабораторне дослідження, і був підтверджений діагноз грип пандемічний H1N1. Стан пацієнтки середньої важкості, вона перебуває на лікуванні в нашому закладі. Вона перебувала в Італії, але потім вже було з'ясовано, що це було в 20-х числах січня. Тому все ж таки зв'язок практично відсутній. Є деякі ускладнення у вигляді обструктивного бронхіту, і тому вона буде потребувати не тільки симптоматичного лікування, а й антибактеріальної терапії.